Синочку, добрий ранок. Привіт. Татко передає тобі привіт, привіт. Татко на роботі, але скоро приїде, буде з тобою гуляти. Це одне із відео, яке азовець Олексій Янін із позивним «Індієць» надсилав своєму трирічному сину Назару, перебуваючи в заблокованому ворогом Маріуполі. Саме в цей день, 7 квітня 2022 року, він загинув, перепливаючи човном річку Кальміус із побратимами. Російські війська випустили по човну 2 ракети, розповідає його дружина Тамара Яніна. Місце, яке обрала для вечора пам'яті, говорить, не випадкове. Це улюблений заклад Олексія. Ми сюди ходили кожного місяця, коли ми отримували його зарплату. Він вів свою родину в ресторан, так як робили колись його батьки. Його тато завжди водив маму до ресторану. І ми сюди з дитиною приходили і вдвох. І він тут дуже любив стейки і м'ясні страви. І так сталося, що якраз його куб посунувся сюди, тому що раніше його куб стояв трошки далі по Проскурівській, тобто ближче до дитячого світу. І от якби таким чином всі карти і пазли склалися. На вході для гостей його світлини, численні медалі за участь у змаганнях із бойових мистецтв, нагороди з війни, в якій Олексій брав участь із 2014 року у складі полку Азов. Моя мета, щоб люди знали, хмельничани, цих 10, 20, 30 чоловік, хто би не прийшов, хто такий легендарний боєць легендарного полку Азов Олексій Янін на позивний «Індієць», що він робив, яким був його життєвий і бойовий шлях. Мені дуже хочеться, щоб весь світ про нього знав, щоб весь світ розумів, хто це. Згадує, Олексій поїхав до Маріуполя в ніч на 24 лютого останнім потягом, який туди йшов. Із залізничного вокзалу відразу ж побіг на бойові позиції. До загибелі служив снайпером-розвідником. Ми розпрощалися так, що він вернеться. Я не запам'ятала, що він сказав, але я запам'ятала його погляд. Напевне, на все життя. Він був таким сумним, бо він нас залишає. І, можливо, він розумів, що він залишає назавжди. І він був повним оптимізму і піднесення, бо він їде мститися за друзів загиблих, він їде давати здачі, відсіч москалям, він їде захищати землю. На вечір пам'яті прийшли родини загиблих військовослужбовців з Хмельниччини. Дружина загиблого азовця Ірина Карась розповідає, її чоловік служив із Олексієм в одному підрозділі останні 2 роки до загибелі. Снайперське відділення – це одне із таких, я би сказала, унікальних відділень, де в колі хлопці були настільки підібрані один до одного, що туди потрапити було дуже складно. І виживали там в тому середовищі не всі, тобто сильні там залишалися надовго. І хлопці своєю витривалістю, своєю мужністю стояли до кінця. Прийшла вшанувати пам'ять Олексія і мати двох азовців Надія Демчук. Її старший син Богдан загинув 29 квітня 2022 року в Маріуполі. Молодший Олег з часу виходу маріупольського гарнізону дотепер перебуває в полоні. Азовці для нас – це братерство між хлопцями і між нами рідними також. Це перейшло на нас рідних, це братерство. Я бачила, як Тамара підтримувала мою невістку Надійку із сином, коли вони приїхали з окупації. Ну, вони не були в окупації, але на початках війни вони втікли від війни до нас, і вона їх підтримала. І я рахую, що ми теж обов'язок і повагу свою виявити, і прийти в цей день і підтримати Тамару. Вечір пам'яті розпочинають із молитви українського націоналіста. Україно! Україно! Свята Мати Героїв! Свята Мати Героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Тамара Яніна каже, вірить, що колись в цей день зможе приїхати й до звільненого Маріуполя і прийти до річки Кальміус, на дні якої назавжди поховане тіло Олексія. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.